29 серпня 1561 року було дописане Пересопницьке Євангеліє. Над рукописною пам'яткою 16 століття працювали 5 років. Спершу у Дворецькому монастирі, потім у Пересопницькому. Це найдавніший з відомих перекладів канонічного тексту Біблії староукраїнською мовою. Текст Святого Письма написаний на пергаменті чорним чорнилом і червоною фарбою. Обкладинка виконана з дубових дощечок, обрамлених у оксамит. Пересопницьке Євангеліє вагою понад 9 кілограмів складається з 482 аркушів. Оригінал книги зберігається у Києві в Інституті рукопису бібліотеки імені Вернадського. Українські президенти під час інавгурації присягають на вірність українському народу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії. 29 серпня – День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Дата встановлена на згадку про одну з найтрагічніших подій у сучасній українській історії. Саме цього серпневого дня 2014 року підконтрольні Кремлю війська розстріляли колонну українських захисників, які потрапили в оточення під Іловайськом в Донецькій області. У ніч проти 29 серпня Росія виступила з пропозицією про гуманітарний коридор, який нібито гарантуватиме військовим безпечний вихід з Іловайська. О 8:15 ранку почався рух за попередньо узгодженим маршрутом. Однак замість того, аби дозволити обіцяний мирний відхід, росіяни розстріляли українських воїнів. В Іловайському котлі, згідно з офіційними даними, загинуло щонайменше 366 українських військових. Ще 429 отримали поранення, близько 300 потрапили в полон. Щороку, 29 серпня, світ відзначає Міжнародний день дії проти ядерних випробувань. Своєю резолюцією його заснувала Генеральна асамблея ООН, а от ініціатором став Казахстан. Все тому, що 29 серпня 1949 року на Семипалатинському полігоні країни свою першу ядерну бомбу випробував Радянський Союз. Загалом, упродовж 40 років на цьому полігоні були проведені сотні наземних і підземних ядерних випробувань. І це попри те, що за 70 кілометрів жили люди. Як наслідок, онкологічні захворювання, новонароджені діти з фізичними вадами та неврологічні хвороби. З 1945 року в світі було здійснено понад 2000 випробувань ядерної та термоядерної зброї. Міжнародна спільнота закликає політиків зупинитися, адже наслідки зазвичай трагічні. Вперше і поки в останні в історії людства ядерну зброю застосували американці проти Японії під час Другої світової війни. А яким буде 29 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.